7.30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Усім доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося двоє дітей. З них один хлопчик та одна дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 450 грам. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без потерпілих. На службу 102 надійшов 41 виклик. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили 28 випадків порушень правил дорожнього руху. Жителі Богданівців і Копостина Хмельницького району другу добу вичерпують воду з помешкань, підвалів та господарських будівель. Села заливає дощовою та річковою водою. На місці працюють підрозділи ДСНС. Вони помпами викачують воду та її рівень під час зливи поновлюється. Наша знімальна група побувала у Богданівцях. У 40-квартирному будинку на вулиці 1 Травневій, 6 у Богданівцях, рятувальники мотопомпами викачують воду з підвалу. Подвір'я будинку та дитячий садок поруч у воді та багні. Начальник першого державного пожежно-рятувального загону Олександр Свірчук каже, причин підтоплення є кілька. Це виникло внаслідок падіння значної кількості опадів, а також те, що на території громади, а особливо біля цих будинків, відбулося замулення відвідних каналів. У третій квартирі будинку за номером 3 цієї ж вулиці Першотравневої Тетяна Борисова каже, разом з родичами всю ніч вичерпували воду з підвалу та квартири на першому поверсі. Жінка повідомила, купила цю квартиру місяць тому. Води було багато. Ми тільки поприбирали, все те саме. Тут через півчаса опять хлинула вода і опять те саме залило. Були ті стики, все було. І люди поробили городи, позакривали ці ями. І ця вода не має де дітися, і вона летиться сюди. Директор комунального підприємства «Комунальник» селища Богданівці Владислав Корнійчук каже, в селищі дійсно немає дренажної системи. Біля частини будинків вона не планувалася і під час будівництва, а де була, люди позакопували рівчаки. Була проведена дренажна система поза гаражі їхні. От вони не було на протязі 5-7 років таких грозів. От люди позасипали дренажні системи, і воно пішло в розлив. Іван Маковський, мешканець першої квартири будинку номер 3 Першотравневої вулиці, каже, 20 років тому було подібне підтоплення. Тоді стічна труба від комбінату до селища була забита сміттям. Дістатися труби цього разу не вдається, місцина залята водою. Господар квартири каже, під час підтоплення був на роботі. Коли повернувся, сини вже вичерпали брудну воду з квартири, а в гаражі та в хліві досі стоїть вода. Чоловік каже, втратив чимало побутової техніки, килимів, ковдр, подушок, не відновити і меблі. Дивани, шкафи, що... да, морозильна камера, вон теж затоплена, в гаражі та взагалі. Директор ЖЕКу Владислав Корнійчук каже, по допомогу до нього зверталися всі мешканці перших поверхів будинків, та допомогти їм комунальник немає чим. На самому підприємстві техніки немає. Є тільки два насоси, які можуть відкачати воду. Діаметр труби на 40. Воду з квартири і підвалів другу добу викачують аменесники та виливають на землю, де вода потрапляє в люки, коли такі є, або тече на рівнину. Сільський голова Анатолій Матюхін каже, створюють комісію з підрахунку збитків і допомагатимуть жителям, чиї домівки затопило. Вже ці мільйони в рахунку того, що на сьогоднішній день є, ми повернемо кошти. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Садиби жителів селища Смотрич Дунаєвецького району та села Мишівка, які мешкають поблизу річки Смотрич, затопило. Жителька Михівки Лариса Горецька, яка надіслала нам ці фотографії, повідомила, її город, підвал та садиба на вулиці Черняхівського, 32, опинилися під водою, коли річка вийшла з берегів. Нас затопило все. Город, хату і підвал. В течені яких півгодини ця вода заливала все. Це кожний рік. У нас там кам'яний кар'єр, вони моста поставили. 12 метрів вони його, ця річка смотрить. І на цій річці досунули дамбу, кинули панелі через річку, а де вода має сток, вони зробили дамбу. І вода доходить туди,
вертається і нас заливає. Ніхто не приїжджав, ми дзвонили, як почався цей рівень, і ніхто не брав навіть трубки. Все весну раду. Голові дзвонили, секретарю дзвонили, хто був у відстойнику телефона, та зовсім трубки не брала. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.